Вітаю усіх глядачів «Файного ранку». До вашої уваги новини. Сьогодні не буде електроенергії у деяких будинках Тернополя. Як повідомила прес-секретар «Тернопільобленерго» Наталія Лисак, світла не буде з 14 до 17 години в будинках на вулиці Громницького, на вулиці Максима Кривоноса, 2, 2А, 4, 4А, 6 та 11. Також світла не буде на вулиці Макаренка, будинок 2 і 4. Причина вимкнення електроенергії – проведення ремонтних робіт. Дев'ятнадцятьом учням із 9 інтернатних закладів Тернопільської області збирають валізу підтримки випускнику. Акцію втретє організував благодійний фонд «Майбутнє сиріт». За словами директора фонду Андрія Назаренка, волонтери просять допомогти зібрати речі або кошти на їх придбання. Щороку ми збираємо від 15 до 20 речей, наборів першої необхідності, такі кухонні речі, постіль, подушка, ковдра, сумка, і роздається це випускникам інтернатних закладів. Ми залучаємо громадян Тернополя і Тернопільської області до збору цих речей першої необхідності. Приносити каструлю, сковорідка з кришкою, чайник, дощечка для нарізання, ножі, ложки, вилки, кружки. От такі всі речі першої необхідності, які необхідні в гуртожитку. Люди, які почують новину, можуть долучитися, сконтактувати з фондом «Майбутнє сиріт». Ми є в соціальних мережах, Фейсбук, Інстаграмі. Просто задаєте пошук «Майбутнє сиріт» і пишете, звертаєтеся, що хочете допомогти у зборі даних речей, які будуть збиратися аж до серпня місяця. Торік валізу підтримки отримали 20 випускників шкіл-інтернатів. Василь Деркач – один із них. Я отримав комплект постілі, білизни, також комплект кухонного приладдя. І на рахунок важливості він був дуже важливий, тому що я навіть сам не знав, наскільки це важливе, коли прийшов гуртожиток і потрібно було в чомусь готувати їсти. Ну, дуже пригодилося, бо мав все і сковорідку, баняк, і було з чого поїсти. Під час попередніх акцій валізи підтримки отримали 40 випускників шкіл-інтернатів області. Вартість одного такого набору – 2,5 тисячі гривень, повідомив Андрій Назаренко. Двадцять 7 червня у складі української збірної тернополяни виступатимуть у Мінську на других європейських іграх. Це Віталій Гринів та Владислав Щербань, велоспорт трек, Тетяна Єднак, веслування на байдарках і каное, Анастасія Бачинська, спортивна гімнастика. Про це розповів новинам начальник управління спорту області Віталій Тріль. Україну на цьому міжнародному спортивному форумі представляють 198 спортсменів у 15 видах спорту. Зазначу, другі європейські ігри розпочались 21 червня і триватимуть до 30-го. 4 тисячі спортсменів розіграють 200 комплектів нагород у 15 видах спорту, розповів Віталій Тріль. Сьогодні по області Тернополю хмарно з проясненнями, можливі дощі та грози. Вітер північно-західний від 3 до 8 метрів за секунду. Температура повітря впродовж доби від 26 до 28 з позначкою плюс, повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. Ця інформація завершує наш випуск. Наступний дивіться о 8-й годині.